Всечесний Отче, шановні гості, учні, вчителі, батьки. Сьогодні ми вкотре зібралися на шкільному подвір'ї на свято. Це свято наших одинадцятикласників. Тож давайте запросимо їх на загальну шкільну лінійку. Вітайте, учні 11 класу! Класний керівник Краленяк Світлана В'ячеславівна! Що нас оточує. Життєва дорога дуже мінлива і нелегка, і в кожного вона своя. Але всім, неодмінно всім, світитиме далеким вогником, сповитим солодким спогадом дитинство і юність. Адже це найкраща пора в кожної людини. І проходить вона у стінах школи. До слова запрошую директора школи Крицького Ярослава Васильовича. Дорогі учні, шановні батьки, гості, уже вкотре на цій площі ми збираємося на останній дзвінок. Це свято є найперше для наших одинадцятикласників. Цього року вони завершують свою шкільну дорогу, починається їхній новий етап у їхньому житті. Доросле життя передбачає не тільки можливість робити, що хочу, але передбачає інше, передбачає можливість приймати рішення і відповідати за здійснені кроки. Я хочу вас повідомити, що випускники нашої школи, претенденти, медалісти підтвердили рівень навчальних досягнень. І я вітаю всіх вас із складанням зовнішнього незалежного оцінювання з української мови, математики, історії України та державної підсумкової атестації з іноземної мови. Дякую вам за те, що ви були з нами довгі 11 років. Терпіли десь у чомусь нас вчителів. Розуміли. Дякую вашим батькам за те, що підтримували школу. Підтримували вас. Це свято всіх учнів школи, адже попереду тепла пора, відпочинок з батьками, поїздки. Я бажаю всім учням набратися здоров'я, відпочити добре і прийти на нашу лінійку на 1 вересня. Христос воскрес! Христос воскрес! Дорогі возлюблені во Христі, брати і сестри, дорогі діти, дорогі батьки, дорогі присутні, нехай Господь береже, підтримує і допомагає
Понесіть з собою ту велику любов, яку дала вам ця прекрасна школа. Завжди пам'ятайте, такі цінності, як доброта, любов і милосердя, мають велике значення у вашому житті. Я, як духовна особа, як священник, буду молитися за вас, за ваше здоров'я і за ваші родини. Так само в сьогоднішній день я вітаю всіх, зичу всім здоров'я, радості, милосердя, доброти. І побільше посміхаймося. Святом вас! Христос воскрес! Сучасний Отче, шановні наші вчителі, батьки, дорогі наші діти, Христос воскрес! Дозвольте від імені районної адміністрації, від імені депутатського корпусу районної ради, від імені міської районної влади привітати рідну школу сьогоднішнім святом. Знаєте, дуже відрадно, що сьогодні в цей сонячний день ми знову зібралися на шкільному подвір'ї. Як вже сьогодні говорилося, час іде, але не міняється тільки рідна школа, не міняється рідне шкільне подвір'я, яке кожній людині нагадує з року в рік про ті дитячі роки. Знаєте, цього року ми будемо святкувати 25-ту річницю незалежності нашої держави. І сьогодні, дивлячись на шкільне подвір'я, дивлячись на цих діточок в нашій українській вишиванці, ми повинні констатувати, що дійсно Україна на сьогоднішній день відбулася. Особливі слова хочу сказати випускникам. Робіть все в житті так, щоб від ваших рішень залежало ваше життя. Це буде нелегко, тому що, повірте мені, ви стикнетеся з багатьма проблемами. Але дай Бог, щоб ви в житті знайшли свою життєву стежину і впевнено йшли по ній. Ще раз святом вас всіх. Дай Бог щастя нашій державі і хай Бог охороняє нашу рідну школу. Слава Україні! Зараз в Україні започаткована акція «Олюднимо історію разом». Кожен з вас сьогодні отримає таку листівку. В цій листівці записано побажання випускників 48-го року, наших з вами земляків, у шкільних альбомах. Із альбому «Споменів Зіновія Карася» на закінчення Грогатинського педучилища 47-48 рік. Зіновій Карась – просвітянин, педагог, священник Української греко-католицької церкви, багатолітній політв'язень, 10 років концтаборів у Мордовське АРСР, отримав за антирадянську пропаганду. Походив із села Журів Рогатинського району Івано-Франківської області. Його батько Семен був вояком ОСС. До кінця життя Карась був патріотом України. Прагнув її звільнення від московської окупації, яка, як вважав, тривала впродовж усього періоду незалежності України. Докладав зусиль для того, аби побороти окупанта внутрішнього, яким є українець неосвічений, байдужий, запроданець, зрадник своєї мови. Хай радість вас завжди супроводжує і будьте завжди щасливими. Ми вже зовсім не малі, першокласні школярі. На лінійку поспішали, слово вам ще не сказав. А сказати треба вам, дорогим випускникам, слово добре на прощання є для вас у нас вітання. Кажуть, ніби ви були теж колись маленькими, і до школи вас вели татусі із неньками. Та не вірю я цьому, ви хіба не бачите? Ви вже хлопці-козаки і давно не плачете. Поряд з вами випускниці, дуже милі, знаєте, краще, ніж у нашій школі, ви ніде не знайдете. Та де б ви не були? Усюди. Пам'ятайте завжди, що ви люди, і хоч усім у молодому віці примножте добру справу українців. На останній ваш урок продзвонить сумний дзвінок.
вам бажає перший клас добру путь і добрий час. Ви знаєте, і в руках наших першокласників є дуже маленькі і тендітні квіточки. Це не забудки. Я попрошу їх вручити. Ось і все. Спасибі, Любо, школа, бо проминули довгих 11 літ. Уроки, дискотеки, друзів коло. Прекрасний, чарівний дитинства світ. Пустували не раз і не два. І уроки зривати вміли. У вас боліла від нас голова, але ви все одно нас любили. Були ви з нами поруч в кожній справі. Шановні, любі наші вчителі. Порадники суворі і ласкаві, весь світ біля ваших ніг. Ви вчили нас в пораді і в розмові, були завжди опорою для всіх. Ми вірили, є вищий сенс любові, без щастя підлі зрада, тяжкий гріх. Ми всі здоров'я, щастя вам бажаєм, бо стан душі не висловить словами. За те, чого навчилися і знаєм, сьогодні ми завдячуємо вам. Дорогі учителі, з вами нам було цікаво жити. Наш уклін вам любить до землі і ці яскраві і прекрасні квіти. Ну а нащадкам щиро і святково складаємо свій заповіт. Творіть, любіть життя, щоб, бо лиш любов спасіння. Творіть добро, воно є орієнтир. Останній шкільний дзвоник уже скоро задзвонить. Калейдоскоп.
Нехай ваші мрії на крилах дитинства сягають небачених досі висот. Підкорюйте світ, не згубіть у дорозі, лиш вам погонданих талантів щедрот. Ваші матері і благословляють вас в дорогу вишитими рушниками. Yeah.